113 выпускников Университета внутренних дел уже завтра приступят к охране правопорядка. Ребята получили дипломы и прошли торжественную процедуру посвящения в ряды защитников Родины. Вчерашних курсантов прошли обряд посвящения в защитники правопорядка. Среди них будущие следователи, оперуполномоченные, участковые. Бывшие курсанты не переживают. А вот родители все никак не могут поверить, что их дети совсем скоро будут бороться с преступностью. Пролетело так скоро, цих 4 роки. Я навіть не сподівалася, що так все быстро. Вроде недавно, 4 роки назад, ми тут стояли на цьому плацу, коли діти приймали присягу. Сьогодні вже вони йдуть захищати нашу Україну. Случайних среди полицейских нет. В основном туда поступают те, кто с профессией определился с детства. У Снежаны так и получилось, говорит. Смотрела фильмы про копов и мечтала тоже надеть форму. Страху совсем немає. Це професія відповідальна, але я думаю, що якщо ми вибрали таку професію, то ми на щось розраховували. Хочемо боротися з злочинністю і це мрія з дитинства, і по-другому ніяк не могла навіть бути. Среди випускників 20 отличників. Стоїть відмітити всі дівчатки. Богдана получає диплом з отличием, сльоз не стримує, говорить, зимня практика тільки укріпила її впевненість в тому, що 4 роки назад зробила правильний вибір. Мені подобається ця професія. Я була на стажировці, була на практиці, я знаю, куди я йду. В принципі, якщо працювати і робити все вовремя, то робота не така вже тяжела. Ребята к выполнению долга приступят уже завтра. Место работы им известно давно, в основном в пределах области. Вони розподілення отримали в минулому році. Ще більша частина з них буде працювати в Одесі і в Одеській області. Завтра вони вже повинні відбути в місця дислокації, де вони будуть призначені на відповідні посади. Потім вони повинні отримати відпустку і після того приступити до виконання своїх обов'язків. К слову, університет готовить защитників правопорядка уже 96 років. Екатерина Банкова, Євгеній Ячменцев, 7 канал.